Не знаю, дещо не погоджуюся, але якщо подивитися на ваше запитання, да, з приводу Центральної виборчої комісії, я була уповноваженою особою пана Тагіпка на період виборів президента України в Центральній виборчій комісії. І добре знаю законодавство в цій частині з приводу виборів. Хочу сказати, що Центральна виборча комісія ніколи не мала, не має і, напевне, що не буде мати таких можливостей, таких повноважень з приводу перевірки подвійного громадянства. В першу чергу, це через те, що Центральна виборча комісія не є органом, так мовити, розслідування, вона не може перевіряти цей факт, тому що цей факт закріплений іншою державою. Да? Вона може лише переглядати наявність і належність тих документів, які подані для реєстрації. А по-друге, це не є питанням взагалі виборчої системи, через те, що вони ніколи там не фігурували. Подвійне громадянство ніколи не було не підставою для відмови, не підставою для реєстрації. Тобто цей момент взагалі упущений, і він не впливає на сьогоднішній момент на обрання. Так би мовити, він покладений просто на добросовісну поведінку самого кандидата, який реєструється. Але було б слушно в цій частині змінювати. Я хотіла б все ж таки дещо сказати з приводу, там, наскільки застарілим є бачення, да, про які ви говорите. Кожна людина має своє особливе ставлення до кожних питань. Мені здається, що з точки зору юридичної, да, не варто зараз відповідати, наскільки права Україна, закріплюючи унітарність і єдине громадянство. Я погоджуюся з тим, що все, що не вказано в законодавстві, все то є дозволеним, тобто, якщо воно не вказано як заборона. Да? Але якщо подивитися на формулювання «Україна має єдине громадянство» в Конституції, да? І я говорила про те, що це не є ані забороною, але в той же момент не дозволом, да? Ця фраза, вона є унікальною, вона є просто декларативною, з якою можна витягнути як зобов'язання, так і заборону, насправді. Вона є просто декларацією, із якою можна продовжувати, яку можна продовжувати регулювати в законодавстві. На сьогоднішній момент питання просто в тому, що в законодавстві є невиписані статті, або які не довершені, не доконані. І якщо ми в цій частині їх врегулюємо, то буде абсолютно слушна, нормальна ситуація. І, знаєте, якщо просто подивитися на деякі європейські країни, там, наприклад, Швейцарія, да, є багато країн, які теж не мають адміністративно-територіального поділу з суверенними статусами. Да. Але історично так складається, що певні держави взагалі утворилися завдяки певним народам. Да, вони просто утворилися через те, що деякі люди домовилися, да, деякі народності. І, звичайно, що Конституція Швейцарії із своєю французькою мовою, англійською, німецькою та італійською, звичайно, що кожен, можливо, там є громадянином іншої держави, але, знов-таки, не через те, що Швейцарія так забажала, а через те, що вони вступили в Європейський Союз. І там вже зреагували інші взагалі правила Європейського Союзу. Тому тут кожна держава має визначити своє окреме бажання. Я хочу, щоб в моїй державі були лише мої громадяни. І тут немає погляду, знаєте, застарілого чи там сучасного. Да? Є сучасним зараз вступ в Європейський Союз, але для деяких країн це несприйнятне і просто є дурницями на момент, як розвивається певна країна. Да? Для нас подвійне громадянство зараз це, ну, мені здається, буде крок назустріч тим, хто шукає захисту в інших іноземних юрисдикціях. І, на жаль, історія України сучасна це показала. На даний момент надавати людям такі демократичні інструменти, з одного боку, добре, але з іншого боку, це не такий вже життєво важливий демократичний інструмент, щоб годувати наших звиклих до корупційних моментів державних діячів, які просто укриваються в інших юрисдикціях. От і все. Це просто знаєте, я хотів би сказати так, що взагалі ви повинні чітко зрозуміти, позбавлення громадянства, те, що виписано в цьому законі, взагалі зроблено в першу чергу не для того, щоб вишукати як бліх. А ну давай на як бліх вишукаємо, у кого є іще один паспорт. І виключимо. Ви розумієте, це жахливо, якщо ми в собі виробляємо таку позицію, що начебто наша держава побудована на цьому принципі, це буде жах. Для чого головне, що робиться? Людина, яка хоче отримати інше громадянство, вона повинна в Росії, наприклад, вона повинна показати, що вона втратила те громадянство. Навпаки, в Росії не питають про це. Ні, ні, я кажу, у нас, наприклад, у нас, наприклад. Ми повинні показати. І є такі країни, де треба показати, що ти втратив. Ви розумієте, ну, поставити людину в жахливе положення. Жінка одружується, так? Дівчина одружується.
І вона хоче стати громадянкою, як її чоловік. І вона хоче отримати у нас свідоцтво про те, що вона перестала бути громадянкою України. Тоді їй нададуть громадянство тієї держави. І вона зможе користатися привілеями громадянина тої держави, а не бути апатридом там. Розумієте? І ми повинні чітко, от в законі чітко прописано, но не, цей закон не зроблений в першу чергу для того, щоб вишукати і всіх, у кого є іноземні паспорти, позбавити українського громадянства. Навіть формула позбавлення громадянства юридично виглядає так. Завжди у цієї людини повинні, скажіть, будь ласка, ви можете здати той паспорт і в той, в тій країні. Якщо людина скаже, слухайте, я здаю паспорт, я відмовляюсь від того громадянства, я не вважаю, що держава і цей закон не говорить, що ви повинні цю людину позбавити громадянства, якщо вона погодиться. Так, ви знаєте, я не можу, не знав закон. Розумієте, це якраз той випадок, де незнання закону взагалі не позбавляє людину. Ну, позбавлення громадянства, прочитайте інше в Конституції. Про те, як позбавити людину громадянства, це дуже складно. Це надзвичайно складно. І добре, що це складно. А то ж буде так, як було так, за Радянського Союзу. Угу. Володимир Петрович, цікавить ваша думка щодо того, чи варто в Україні вводити інститут подвійного громадянства? Чи варто в Україні запроваджувати такий інститут? Ви знаєте, я думаю, що поки що не варто. Поки що не варто. Єдине, що абсолютно чітко повинна бути спрацьована схема для людей, які займають державні посади. Точно так же, як розумієте, деякі люди абсолютно бездумно, моя однокласниця раптом мені говорить, я приїхала, ну я з Вінниці, я приїхала в Вінницю, і я побачила, що в Вінниці, ну треба дуже обережно говорити російською мовою, тому що це не вітається там. Ну це абсолютний ідіотизм, розумієте? Ну нема ж такого у нас. Точно так же і це повинно бути. Тобто я вважаю, що поки що подвійне громадянство не треба, я не думаю, що воно потрібне. От для певної категорії людей потрібно. Точно так же, як з мовою. Ну кожна проста людина прийшла, і коли їй на пошті раптом скажуть, а ви до мене звертайтесь українською мовою, або як є... Ну, я бачив одиниці в Криму, які кажуть, а ви не можете говорити на чоловічому язикі, говорить чиновник. На чоловічому, значить, на русском. Оце погано. Тобто, розумієте, тут не повинно бути щодо громадянства от такого підходу. Дякую. У нас є запитання. Будь ласка. Уточнення. Скажіть, будь ласка, яка процедура, чи можливо взагалі українським чиновникам дізнатися точно, чи мають та чи інша особа подвійне громадянство? Яка процедура? Чи можлива? І чи є за якась неофіційна статистика, скільки людей має подвійне громадянство? Адже ну, відомий факт, що Росія, Угорщина проводить політику спрощеного надання. Ну, щодо статистики, я думаю, що це більше для журналістського кола, мені особисто як юриста невідомо. А стосовно того, куди можна звернутися і запитати, в тому є сама критична проблема. Якщо щось можна було б запитати у державних органів українських з цього приводу, да? Якщо була б якась служба наші органи дізнатися у іншій країні, тобто запитання так звучить. Да, звичайно, може дізнатися, але розумієте, знов таки, в законодавстві нема чітко встановлення процедури. Ну, нема такої можливості, там, по якій можна пойти, якщо в тебе взагалі є 1%, звідки з'явилася там, інформація, да, що з'явилася. Дуже важко встановити перелік тих країн, у яких можна запитати. Ну, нема такої служби, куди б можна було кинути запит, да, по всіх країнах світу. Ну, розумієте, що якщо у вас, наприклад, є ситуація з приводу США або Ізраїля, ви можете запитати чітко у цих держав. Да? Але щоб кудись подати запит з приводу, де ще ця особа є громадянином України, ну це дуже важко. Окрім того, деякі країни, вони просто не надають таку інформацію згідно із тим законодавством, яке в них є.
Тобто вони чітко встановлюють і це як аргумент захисту, це гарантія громадянам України, що щодо них ніхто ніяку інформацію не передасть до інших держав і інших запитувачів. Ситуація трошки спрощена, якщо це, наприклад, розслідування, кримінальна справа, якщо це судова справа, тобто якщо відкрите певне провадження, де органи, які відкрили це провадження, мають повноваження. Суд має можливість питати, да, за запитом суду, перекладеним на іншу мову, можна запитати, але знов-таки у чітко конкретної держави, з приводу якої є взагалі якесь підґрунтя питатись у цій державі. І не факт, що вона знов-таки відповість через те, що вона може мати певні заборонені моменти в своєму законодавстві. Також само в момент розслідування. Ми знаємо, що є процедури розшуку міжнародні, є Інтерпол, там, де є можливість дізнаватися про людину в будь-якій країні світу. Але просто так, от зараз, наприклад, якщо взяти ситуацію Черновецького, не хотілося б бути його адвокатом, або допомагати його юристам зараз якимись там ідеями. Але знов-таки, з приводу людини, якщо не відкрити жодної кримінальної справи, і нема можливості вчиняти процесуальних дій державним органам, які мають такі повноваження, робити запит, то це може залишитися лише журналістським розслідуванням. Так, про це будуть знати всі громадяни. Так, ви як журналісти покладете в інтернет цікаві ролики, щодо яких у всіх буде інтерес, але не більше того. Тобто має відкриватися процедура. Якщо це комісія з приводу громадянства України, на жаль, в неї обмежені повноваження, вона не може настільки бути органом розслідування, щоб проводити це розслідування і ініціювати питання перед президентом України щодо втрати громадянства. Тим паче, що цікава сама ситуація. Коли людина набула ізраїльського громадянства? До того, як вона набула українське? Чи після того? Якщо до того, цікаве, закон говорить про те, що Україна може дати громадянство людини з іншим громадянством. Знов-таки, тут я з вами не погоджуюся, ви сказали про те, що Україна питає, покажи, що ти відмовилася. Україна не питає про це. Україна пише в своєму законі, коли ти отримуєш українське громадянство після того, ти там обов'язково відмовся. Розумієте, що значить для нашого громадянина зобов'язати його таким чином? Виконувати це, в принципі, 90% людей не збираються. Принаймні ті, що займають державні посади. Я вважаю, що закон для них не писаний. Закон для тих, хто ходить по землі, а не той, хто літає по небу. Тому Україна має лояльне законодавство. Якщо б Україна мала законодавство таке, закон про громадянство України вказував, от ми тобі дамо громадянство, якщо ти прийдеш і покажеш, що ти відмовився, оце є дуже класний крок з боку законодавства буде. Хоча б в цій частині змінити, і ситуація піде іншим шляхом. Чому? Тому що коли він особисто поклав доказ перед тим, як приймати громадянство України, і цей доказ зберігається на все його життя, що він діє і проживає в Україні, цей доказ можна витягати, запитувати, показувати, говорити про те, що він його набув незаконним шляхом, якщо це було ложне свідчення, якщо він їх отримував незаконним шляхом. Робити підтвердження щодо цього документу, конкретно в тій державі, там, де він відмовлявся. Тобто мати підґрунтя для розмови. Сьогодні питання буде лише в тому, чи захоче держава звернути на це увагу. Якщо комісія захоче звернути на це увагу з питань громадянства, то вона знайде можливість отримати докази і ініціювати перед президентом України це питання. Навіть якщо в комісії буде доведено наявність підстав для втрати громадянства, людина не втратить це громадянство, навіть якщо про це буде знати вся країна, якщо президент України не підпише відповідний указ. Взагалі, ви знаєте, законодавство прописано таким чином, що президент України, начебто як проста людина, от ходить по державі і збирає от свідчення у кого, що є з приводу громадянства. Тобто, взагалі не виписана хронологія подій, яка має відбутися до указу президента. З яких таких підстав у президента має з'явитися така інформація? От він собі прийшов вранці на роботу, вирішив, що сьогодні Іванова ми будемо звільняти від громадянства України. І дуже добре. Дуже складно в цьому приводу говорити, яким чином буде іти державні органи, щоб позбавити людину громадянства цього. До того, як ви спитаєте, давайте ми закінчимо розмову щодо того, Крижанівський, неосвічена людина, чи моя чарівна сусідка. Дещо. Давайте я вам просто ліквідація неписьменності. Я прочитаю, як написано в законі. Давай. Не треба тлумачити. Значить, нам не прийдеться тлумачити. Умовами прийняття до громадянства України є
подання декларації про відсутність іноземного громадянства для осіб без громадянства або зобов'язання припинити іноземне громадянство для іноземців. Я далі можу прочитати, як ти повинен виконати щодо, якщо ти іноземець, тобто абсолютно чітко. Ти повинен чітко, якщо ти апатрид, якщо в тебе немає громадянства, ти повинен дати довідку, що не... або зрозуміло. Тобто, я думаю, що все-таки правий Крижанівський. Ну, не? Я зараз вам поясню трошки, як тлумачиться ця норма. Так, є норма в законі України про громадянство з приводу того, які документи подаються. Подання декларації про відсутність іноземного громадянства – це дозволяється для тих осіб, які взагалі його не мають. З приводу тих, які мають громадянство іншої країни, береться письмова заява про те, що вони в майбутньому від цього законодавства відмовляться. Дійсно, цей документ називається «Зобов'язання припинити громадянство». Тобто я просто власноруч пишу заяву. Я зобов'язуюся після отримання громадянства припинити його. Це саме те, ну, про що я говорила. Тобто, і знов-таки, це зобов'язання, воно діє протягом 2 років. Людині дають його, і протягом 2 років йому дають можливість підтвердити. І знов-таки, якщо він не підтвердив, то по спливу цього двохрічного періоду немає підстави в закону позбавити його. Наприклад, через 2 роки він не підтвердив, що він відмовився, ми його позбавляємо. Ну, знов-таки, немає. Да, не приніс довідку. Вони повинні, це може бути підставою, якщо він, дивіться, якщо іноземці, маючи всі передбачені законодавством цієї держави, підстави для отримання такого документа, з незалежних від них причин не можуть отримати його, вони подають декларацію про відмову від іноземного громадянства. Тобто через 2 роки подай декларацію. Не подаш декларацію, позбавлять українського громадянства. Ну, а зараз є немає повні... такої. Зараз немає такої процедури, що якщо ти не подаш, тебе звільняють. Ні, чекайте. Є процедура, вона, знаєте, як сказати, вона написана, але вона усічена. Тобто ні, є розуміння, що, давайте, що буде після 2 років, адвокат, але немає відповіді. Пані адвокат, ну, здоровий глузд є не тільки у адвокатів, є і у бувших депутатів. Але немає в законі його. Ні, там написано, що приводом для того, щоб позбавити громадянства, добровільне набуття громадянства. Ти не можеш довести, що ти не позбавився, що ти, у нас є чіткі дані, що ти сам написав, що ти колись добровільно набув громадянство. І ти не хочеш його позбавлятися? Все, будь ласка, президент має основу для того, щоб позбавити тебе громадянства. По-моєму, будемо це... спорити з приводу твоєї тлумачення у окремій статті. Видаляти Тимошенко з залу, не видаляти Тимошенко з залу. Теж можна. Будь ласка, ви виступаєте за впровадження подвійного громадянства для певних категорій людей. Як це узгоджується з виборчим правом? Тобто за виборчими законами, яких країн вони повинні голосувати, брати участь у виборах? І, зокрема, от в нашій державі, якщо вони як? Є громадянами, тобто, чи інших країн? Щоб громадянин? Ви розумієте, ну давайте підхід такий. От у нас взагалі дуже люблять оце, дуже, нам дуже хочеться, щоб у депутатів був імперативний мандат. Щоб його можна було взяти в будь-який момент, позбавити, там отаке от. Слухайте, в нормальному світі, в Франції тебе обрали 5 років. Ти повинен розплачуватись за ту дурість, яку ти зробив, обираючи цю людину. Ти довірився йому. 5 років він може робити все, що завгодно. Він абсолютно перед тобою, він не звітує перед тобою. Він абсолютно, через 5 років ти його набереш більше. Розумієте? От тільки це є, точно так же і тут. Ну що, вимагати, щоб вони давали, розумієте, повинно, має бути в законодавстві чітко, що він повинен дати довідку, що у нього не є громадянство. Я не про це питаю. Якщо громадяни Криму, які є громадянами Росії, також проголосують просто про приєднання до Росії Криму, от є ваша точка зору, вони мають право так зробити? Я не дуже зрозумів. Оці громадяни, які в Криму мають... Візьміть мікрофон, будь ласка. В Криму купа громадян України, ви кажете, ви бачили, всі люди бачили, всі це знають, давно знають, що там купа паспортів російських громадян. Так само є румунські паспорти в українців, і так само є угорські паспорти в українців, які вони як запасний аеродром собі придбали, да, от там купили, придбали, ще якось, ну Росія сама видавала. Які загрози для України можуть частину території
від держави, коли згодом забрати. Що може бути, які наслідки того, що купа громадян України, зараз депутатів Бог з ними, а купа рядових громадян мають паспорти інших країн, переживають і проживають на територіях, які якимось чином пов'язані з цими країнами, там деякі межують з цими країнами, а Крим там, ну, проросійський. Розумієте, я хочу сказати, от давайте приведемо інший приклад. Ви уявіть собі, уявіть собі 37-й рік. Якби мільйони людей, які загинули по сталінським катівням, мали би іноземні паспорти, і тоді працювало би, що людину з іноземним паспортом, іноземця, не можна просто так заарештувати. Це було б добре чи ні? Ви кажете, ні, бажано, щоб люди не мали ніякого прихистку. Бажано, ви розумієте? Ви хочете перетворити, ну, розумієте, ну, якщо це нельзя, ну, дуже нужно, то чому б це не зробити? Шукати людей, обов'язково вимагати, щоб покажу, у тебе є паспорт чи нема другий? Ти не хочеш показати? Штраф там, 100 неоподаткованих мінімум, або 3 роки за це. Ну, ви розумієте, ну, не можна так з людиною працювати. Ну, людині треба, по-перше, довіряти. Давайте по поводу угрозы. Значит, юридических последствий непосредственно украинские. Да, юридических последствий непосредственных. Украинскую. Я имела в виду для Украины. Значит, юридичних наслідків безпосередньо в законодавстві не передбачено через те, що десь в якійсь території починається скупчення певних громадян. Да, вони можуть просто приїхати, оселитися і тимчасово проживати. Питань немає. Але і знов-таки в законодавстві ніде не врегульовано. Також саме і в міжнародному. Тобто нема відповіді, що будуть робити, наприклад, дві держави, якщо вони просто помінялися громадянами. Да? Частина поїхала до однієї країни, частина до іншого. У нас теж українці перебувають на заробітках, і десь їх дуже багато і може створити питання щодо там автономії, да, взагалі. Але це вже підходжу до тих, до тієї загрози, яка може постати політично в Україні. Така кількість громадян іншої країни, які постійно проживають на території України, тягнуть за собою. Тобто це просто як ланцюжок елементів, які приводять до зміни політичної кон'юнктури і виникають проблеми взагалі за зміною конституції, виникненню автономій. Тобто люди, які зібралися, вони починають утворювати свій курултай. Да? Це непогано. Це є, в принципі, захистом певних там прав меншин. Але знов-таки, коли починається розростання таких мас, да, які заповнюють певні території, вони починають просувати свою політику, обиратися до державних органів, знов-таки, без питань, балотуйтеся, але захищайте інтереси України, будьте громадянами України в той момент, коли ви балотуєтеся, відмовтесь від іншого громадянства. Ці люди починають просувати зміну певної політики. Розумієте? Таким чином виникає питання сепаратизму і дрібнення на окремі території. В принципі, громадянство є захист. Будь-хто, ким ти є за національністю, але ти отримуєш, так би мовити, підданство. Це підданство означає те, що ти будеш слугувати інтереси в цій країні і будеш... В Конституції України є цікава фраза, не пам'ятаю, як вона чітко звучить, да, і знов-таки в Кримінальному кодексі, за що передбачено кримінальне покарання, да, приведення до сепаратизму. Тут, якщо в це питання дуже глибоко занурюватися, в принципі, воно може тим закінчитися. Розумієте, коли на Чорноморській території, в Криму, з'явиться 99% кримчан, які будуть мати російські паспорти, я на 100% впевнена, що російське керівництво державне буде звертатися до України, і маючи такого президента, як зараз, який дуже схильно звертається до Росії, це непогано, але це і не є добре, коли ти не захищаєш інтереси своєї країни, да? Може постати питання, що ну давайте якусь автономію реальну, суверенність якусь робити, да? Вже нам не вистачає тієї автономії, яку має Крим, давайте робити це суверенну частину, яка буде там знаходитися під протекторатом ані не там двох країн. Тобто в цьому загроза. Юридично вона не прописана, жодних відповідальностей. Будь ласка, дійте, яким чином вам передбачає там закон, і все буде добре. Але з огляду на такі демографічні моменти, на політичні, на геополітичні, я би так сказала, це абсолютно 100% загроза. Я вважаю, що абсолютно нормально, якщо ці люди будуть вимагати національно-культурної автономії. Але не державної. Ну, не можна. Ну, єдине, що в Україні чітко написано, що це є держава унітарна, і що заклики до зміни ладу караються законом.
якщо хочуть змінити лад, а саме зробити федеративний лад. 100% може. Я, до речі, хотіла про Осетію сказати. Да? Це результат, ми просто маємо його зараз, да? І деякі молоді люди не розуміють, з чого це починалося. А починалося це все саме таким чином. Розумієте? Просто європейські країни, вони дуже швидко вирішують це питання, да? чітко вказують в своєму законодавстві, що і яким чином має здійснити громадянин іншої країни, який прибув на постійне проживання в іншу країну, да? Європейську. Все вирішено на 100%. От сценарій російський, український, тобто тих держав, які вийшли із радянського минулого, да? Дуже багато залишається побажань створити де-інде такі, знаєте, як сказати, очаги свого керівництва. Тобто так, це Осетія, але це наші хлопці, да? Ми їх там маємо за свою технічну партію, яка балотується, знаєте, от такого плану асоціація. Загроза 100%. Я вам хочу сказати, що взагалі, по ідеї, за європейськими і світовими законами, ну, в принципі, ну, тяжко говорити, щоб хтось мав основи в Україні створювати автономії не національно-культурні, а іншого виду автономії. Тому що взагалі або говорити про суверенність. Всі ті, хто можуть претендувати на щось, в принципі є країни. Росія є, Угорщина є, Чехія є. Ви можете поїхати туди і це. Ви можете говорити все і добиватися всіми методами того, щоб твої прагнення, як угорця, як чеха, як росіянина в Україні були задоволені. Будь ласка. Але не без зміни державного ладу. Але без зміни територіального устрою України. Дякую. У нас дуже багато запитань від читачів сайту «Обозріватель». Перше таке, пише читач, суто юридичне питання. Чи є громадяни Української Народної Республіки громадянами України? Хто? Громадяни Української Народної Республіки, чи є вони громадянами України? В принципі, якщо зголосяться, є. Да. Не пам'ятаю, як чітко було врегульовано, але в момент прийняття законодавчих актів з приводу суверенності саме України, да, виникнення такої держави, як Україна, було вирішено такі всі питання в актах щодо правонаступництва. Угу. Дякую. Наступне запитання від Максима. Почему двойное гражданство, если второй паспорт России, это плохо, а двойное гражданство, если второй паспорт Соединенных Штатов, как в случае детей Ющенко, это хорошо? Ни в том случае не хорошо. Так, я теж думаю. Угу. Пішли далі. Запитує читач, якраз щодо того, Володимир Петрович, що ви сказали, щодо окремих категорій громадян, які мають право на подвійне громадянство. Він пише, двойное гражданство нужно разрешать только лицам, ослужившим в армии или у кого есть военный билет. Работать в России легально – мечта любого украинца, а жить и строить свой дом в Украине – также многие россияне покупают дома, квартиры в Крыму и желают украинского гражданства, не потеряв свое. Ну, я хочу відповісти перше. Мрія кожного українця, жителя України, взагалі, працювати в Україні – це мрія. Я не повірю в те, що хтось мріє працювати в Росії. Якщо є робота в Україні, людина мріє про роботу тут. Друге, ну, ви розумієте, ну, я погано просто. Я вважаю, що людина, ну, Запитує Остап, как можно... Неразумело. Запитує Остап, как можно вообще ставить вопрос об ограничении прав украинских граждан, имеющих множественное гражданство, если Европейская конвенция о гражданстве, к которой присоединилась Украина, предусматривает принцип недискриминации, то есть предусматривает то, что граждане государств-участников конвенции, которые имеют еще одно гражданство, должны иметь те же права и обязанности, что и остальные граждане. Ну, в чому вопрос, как бы здесь, да? Действительно, по Європейської конвенції. Да, действительно, є такий нормативний акт, він действительно це передбачає. Но на сьогоднішній момент наше законодавство просто немножко не дотягує до цієї Європейської конвенції, хоча дійсно ми її ратифікували. Вона діє так же, як і інше законодавство України. Обов'язковим образом для українців. Дякую. Ще одне запитання. Для чого український паспорт дублюється російською мовою? Ви розумієте, ну... Цікаве запитання, я ніколи не дивилася. Деяким людям, ну, свербить, щоб от... Не знаю, для чого, я не знаю. Знаєте, ви поставили дійсно в такий
Ну, ступор з цим запитанням. Я для себе подивлюся, окремо, але вже після конференції. Я думаю, що форма самого паспорту, вона з'явилася, не залишилася незмінним після того, як взагалі Україна утворилася вперше, да? І з'явилися перші акти, закон України про громадянство, конституція, яка встановила там загальні засади громадянства, і відповідно, що форма паспорту. Звичайно, все ж таки що змінилось, там тепер немає графи національності. Да, але мається на увазі, що змінилося вже в певних частинах, просто ліквідувалися певні написи, да? Але сама форма сама по собі залишилася так. Це моє так окрема думка як юриста, можливо, питання в тому. Добре, що хоч закордонний паспорт. Тобто це хоча також проєкт совку, правильно? Так, це 100%. Нормально, ну, знаєте, це атавізм, це рудимент, це пережиток, це не потрібно. І призводить часто-густо до таких дурниць. Ви розумієте, от мені дуже подобається, наприклад, канал TVI, і деякі наші інтернет-видання, і, наприклад, «Український тиждень», там абсолютно нормально пишуть «Владимир Путін», не пишуть «Володимир Путін». Що це таке? Ну не пишуть же «Іван Кеннеді». І оце те, що обов'язково. У мене була величезна проблема. У мене в українській частині паспорту було написано «Крижанівський». У мого батька теж було «Крижанівське». В російській у мого батька було написано «Крижанівський», а в мене хтось записав «Крижановський». І от в 92-му чи 93-му році я нарешті зробив те, що я хотів. Я взяв і в російській частині паспорта в мене написано не «Крижановський», а «Крижанівський», нормально. І мало б бути в російській написано «Володимир». І це було правильно. Дякую. Ну, верніше, я дивлюсь, тут є запитання, на які вже дали відповідь зараз. І ще одне запитання. Почему Україні забыли о мільйонах українців, живущих за рубежом, о возможности для них оставить им украинское гражданство и раздувают всеми силами мифы об опасности двух гражданств, когда все развитые страны дозволяють мати два громадянства цим громадянам. Ми вже про це казали. Ну, тут ще момент був не озвучений, да? Вибачаюся, українська мова. Нема ніякого міфу. Люди, які виїжджають за кордон, вони залишаються в громадянстві України. Навіть якщо вони будуть 10 років проживати на іншій території. В Ізраїлі, США громадянство за ними закріплюється. І це гарантовано законом України про громадянство. То в цьому питанні немає проблеми. Податки, все інше, служби в армії, все. Тебе можуть знайти де завгодно, по ідеї. Саме тому вони голосують, саме тому вони реалізують свої права там. Дякую. На цьому добре. Завершуємо пряму трансляцію прес-конференції обозрівателів. Дякуємо нашим шановним гостям за цікаву розповідь. Дякую за запрошення. Дякую.